Рематч. Грають вони, перемагаєш ти. А мені зателефонував агент, і я, зізнаюся, був здивований цьому дзвінку. Особливо враховуючи, що я не так давно відновився після розриву зв'язок. Я люблю цю команду з 2015 року, тоді я отримав задоволення від виступів на Євробаскеті. Радий, що я повернувся, з нетерпінням чекаю на матчі. Звичайно, я чув про Айнерса Багацькіса, знаю, що він дуже сильний фахівець, говорив про нього з Максом Пустозвоновим, з Липою, підтримував зв'язок з цими хлопцями протягом останніх років. Вони розповідали мені, що Айнерс вдало працює у чемпіонаті України з Київбаскетом, і я радий можливості зіграти під його керівництвом. У нього великі знання в баскетболі, він добре розуміє гру і знає, як розподілити ролі, щоб досягти позитивного результату.